Сидить зайчик на пеньочку, мало не плаче. В цей час на галявинку вийшов ведмедик Іх. «Ти чому такий сумний?» – спитав він у зайчика. «Білочка сказала, що у мене хвоста немає, і через це вона дружити зі мною не хоче. А у мене є хвостик, тільки маленький. Звичайно, у неї зовсім інша справа, пухнастий, красивий», – схлипував зайчик. «А хіба можна перестати дружити тільки тому, що у друга не такий хвіст?» – здивувався Іх. «У мене теж маленький хвостик, як у всіх ведмедів. Деякі навіть думають, що у ведмедів зовсім немає хвоста. Невже ти через це зі мною не дружитимеш?» «Якраз я буду, а от Білочка!» – не заспокоївся зайчик. «А ми підемо до неї і спитаємо», – рішуче сказав Іх, і друзі закрокували в той бік, куди пострибала Білочка. А ось і вона сидить вся в сльозах на пеньочку. Виявляється, її красивий рудий хвостик потрапив у розщелину і ні туди, ні сюди. Звичайно ж, ведмедик із зайчиком кинулися на допомогу Білочці і спільними зусиллями звільнили пухнастий білячий хвіст. «Спасибі, ви справжні друзі!» – подякувала Білочка. «Значить, ти готова дружити з безхвостими?» – посміхнувся Іх. «Пробачте мені, яка різниця, у кого який хвіст?» – застрикотіла Білочка. «Більше ніколи не буду дражнитись. Ви вірите мені?» «А вже ж!» – дружно відповіли ведмедик і зайчик. І друзі весело побігли по доріжці.